Вітаю в ефірі «Акценти тижня». Цього тижня у Кишиневі керівники парламентів України, Молдови та Грузії зустрілись для того, щоб обговорити перспективи східного партнерства та визначити подальший шлях європейської євроатлантичної інтеграції. Власне, саме ці три країни пострадянського простору і проєкту східного партнерства є найбільш активними на сьогодні. У Кишиневі виступив Андрій Парубій, який підтвердив стратегічну лінію України на вступ до НАТО та Європейського Союзу, а місцевий спікер парламенту Адріан Кандо заперечив російський фейк про те, що Азербайджан відмовився від участі у цій конференції. Взагалі, варто зауважити, що країни, які взяли на себе сміливість ближче підходити до Європейського Союзу, до європейських стандартів, вони так чи інакше стають жертвами російської агресії. Важливе рішення прийшло зі Стокгольму, де місцевий комерційний арбітраж ухвалив рішення на користь Нафтогазу України, підтвердивши, що «Газпром» не додавав обсяги газу для транзиту території України. І за підсумками двох процесів Україна має отримати від Росії, від російської енергетичної монополії 2,5 мільярди доларів. Важлива в даному випадку не лише сума, а той факт, що Росія зазнала чергової поразки, а Україна, можливо, стала останньою серед європейських країн, що є чи були отримувачами значних обсягів російського газу, яка зуміла заперечити ті правила, які існували в нашому випадку з січня 2009 року і призвели до серйозних іміджевих і, власне, матеріальних збитків для нашої держави. Показово, що «Газпром» відмовився продавати «Нафтогазу України» у березні вже законтрактовані обсяги газу і, очевидно, російська енергетична монополія намагається використати сильне похолодання наприкінці зими, на початку весни, для того, щоб продемонструвати, що Україна є ненадійним транзитером газу, щоб переграти в такий спосіб підсумки Стокгольмського арбітражу. Показовою виглядає промова Володимира Путіна, який звернувся до федеральних зборів у перший день весни. Показовою в тому сенсі, що якщо 4 роки тому Путін вимагав від федеральних зборів згоди на використання російських військ в Україні в контексті анексії Криму, то сьогодні він вже лякає весь світ різноманітними зразками суперсучасної зброї, яка, на думку експертів, не зовсім відповідає дійсності. І це, очевидно, вже питання військових спеціалістів. Але Путін в такий спосіб склав конкуренцію Кім Чен Іну, який, щоправда, використовує міжконтинентальні балістичні ракети для того, щоб лякати Сполучені Штати, а Путін в даному випадку намагається звернути на себе увагу і, очевидно, примусити домовлятися з ним. Дякую за увагу. До нових акцентів.